Державне космічне агентство України очолить колишній голова Саратського району Одеської області Михайло Лев. У Сараті Лев працював майже рік за часів губернатора Сакашвілі особливих успіхів не досяг. Замінив екс-голова Саратського органу посаді Карманича Держкосмосу Одесита, розробника 3D принтеру Квамбіо Володимира Усова. Усов очолював держагентство менше року, а був звільнений рішенням Кабміну. Одеський підприємець мав космічні плани щодо відновлення галузі, але держава не оцінила його ідеї та старання. Досліджувати космос та будувати ракети буде людина, яка свого часу провалила опалювальний сезон та низку важливих соціальних питань у не найбільшому районі Одеської області.